Наскільки нам принаймні відомо, триває саміт G7, на якому має виступити президент Володимир Зеленський. Він його відповідно і скликав, зокрема за наслідками ударів по Україні останніми днями. Чого очікувати нам, по-перше, від цієї зустрічі? Чи слід готуватися до заяв там стосовно передачі ППО, до прикладу? Так, я думаю, що і це питання буде у порядку денному, тому що ну ми бачимо, що Росія вже перейшла всі червоні межі, які там в уяві можуть у людській бути. Вона гатить по мирних містах, по мешканцях, по дитячих майданчиках, по лікарнях. Тому я думаю, більше озброєння буде постачатися, зокрема для того, щоб закрити небо від ракетних обстрілів, тому що новий командувач російський, який там був призначений, він каже, що так, якраз у нього така тактика, знаєте, довгої руки без авіації доставати ракетними ударами і при тому руйнувати цивільну якраз от інфраструктуру для того, щоб ми витрачали і свої засоби, і сили, і час на те, щоб її відновлювати. А в цей час вони значить будуть там захоплювати нові території чи щось відвоювати. Це тактика відпрацьована в Сирії, от, і вони хочуть її застосовувати. Так от, зібрання G7, воно ще важливе з того боку, що є усвідомлення, що Росія таки є спонсором тероризму і сама є терористом. І оця думка, вона буде все більше і більше заглиблюватись у свідомість лідерів оцих економічних світу. Тому важливо, що зібрано якраз за результатами оцих подій та зібрання. Я думаю, також економічні питання там дипломатичної допомоги, політичної, фінансової, багато чого обговорювалося, і ключовий висновок цього всього, що Україну будуть підтримувати і не полишать, навіть якщо і буде складна зима, на що розраховує Путін, в принципі, що європейці відступлять там, і G7 відступить, і Європа, і Сполучені Штати, тому що починаються складнощі там внутрішньополітичні ситуації багатьох країн, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Але от G7 іще раз підтвердить, що вони будуть допомагати Україні, незважаючи на те, скільки там триватиме ця війна. Я, до речі, одразу про країну-спонсорку тероризму додам інформацію. У парламенті Естонії внесли проєкт рішення про визнання РФ державою-спонсором тероризму. Там закликають до створення спеціального міжнародного трибуналу і позбавлення Росії статусу постійного члена Радбезу ООН, йдеться у публікації РР. Проєкт резолюції представили 85 депутатів. Очікується, що вже сьогодні, у другій половині дня, парламентська комісія закордонних справ обговорить проєкт та його відправку на пленарне засідання для обговорення і голосування. Крім того, парламент вважає за необхідне визнати Збройні сили псевдореспубліки ЛНР і ДНР та приватну військову компанію Вагнера терористичними організаціями. Естонія підтримує надання такого статусу. Я так розумію, що Сполучені Штати навіть ось ці масові обстріли не похитнули їхню позицію, і вони все так само вважають, що важливіше тримати з Росією контакт. Так, є така думка. Я поясню, ну як мені здається, по-перше, дві речі: якщо ви визнаєте країну спонсором тероризму, з нею вже не можна вести діалог. Все, тобто відрізаються всі шляхи формального неформального діалогу. А це велика річ. Другий момент: якщо ви визнаєте країну спонсором тероризму, то ви маєте накладати санкції і слідкувати за країнами, які не будуть дотримуватися там обмежень і продовжувати там торгівлю чи підтримувати політичні контакти. Тобто, фактично, вам з усім світом, хто там буде продовжувати контакти з Росією, треба вступити в конфронтацію. І третій момент: з Росією хочуть укласти угоду з Росією і з Китаєм по обмеженню ядерної розповсюдження ядерної зброї. Вона ще не укладена. Вона ведеться там, кулуарна робота ведеться по цьому, і це має зберегти мир взагалі на планеті. Тому ставки надзвичайно високі. Якщо виключити Росію із цієї угоди, з цього трикутника, а вони там мають запаси цієї зброї надзвичайно великі, ну тоді поставити світ під велику загрозу. Тому я думаю, що поки що утримаються Сполучені Штати Америки від такого рішення.
ЗМІ вже писали, що Європа нібито розробляє черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Чи це не свідчення того, що все ж таки пожалкували, що восьмий пакет він сумнівно сильний, сильно може вдарити по РФ? Наступні пакети будуть слабкіші і слабкіші, тому що фактично доводиться шукати ті напрямки, які ще не перекриті, фактично, щоб не ушкодити європейську економіку, тому що європейці кажуть, як треба застосувати такі санкції, які шкодять Росії, і менше б шкодили Європі, тому що Європа мусить підтримувати все-таки потенціал України. А таких варіантів вже лишається небагато. Ну, наприклад, там і ще один напрямок – це, наприклад, алмази, да? алмазне виробництво. От перекрити доходи там, від золота, від вугілля, металу, там перекрили Росії, алмази не перекрили. Ну, треба розуміти, що Росія – ресурсна країна, вона ходить фактично по грошах, там деревини вирубав, певну кількість продав, і з неї там целулозу зробили, і вже гроші там, чи нафту, чи газ продали. Тобто, ну, це ресурсна країна, і всі якось зацікавлені співпрацювати з Росією. Тому відразу це перекрити неможливо. А оцей дев'ятий пакет, чому вони вводять ці пакети? Це стратегія тисячі порізів, як ми казали, знекровлюють фактично економіку Росії, приведуть її до того, що вона просто бездиханно ляже і не зможе рухатися. Вона буде спрощена, обсяги її зменшені, і вона просто не зможе фінансувати вже не тільки війну, а і, в принципі, соціально-політичну стабільність всередині самої Росії. Ви говорите, що Росія буквально ходить по грошах. От Forbes підрахував, нібито до мільярда доларів коштував вчорашній ось цей масовий ракетний обстріл для Російської Федерації. Це враховуючи винятково гроші за ракети, які треба було, які Росія фактично втратила. Це дорого для неї? Чи вона може ще значну кількість таких днів собі дозволити? Дивіться, в день Росія від нафти і газу отримує десь 1 200 000 000. Це багато чи ні? Це фактично один день прибутків в Росії. От вона вистрелила цей день, який заробила. І все. Для неї це небагато. Для нас це значні кошти, а для них це копійки.